В усьому світі сильні, незламні, хоч душі розбиті. Ми їх разом зберемо по маленьким шматочкам. Перемога чекає, ми так її хочемо. Через війну, через ворога зло ми стали міцніші. Ми усі. Люди добрі. Я зайшла випити кави в львівських курасанах на Сихові. А тут не в Ти так красива. І ви віддаєте багато з себе зсередини, щоб допомогти людям з їх емоціями, і це теж на вас. We can pair many kids from 2 years to 10 years. It must be, they must be in shock, and they must also I know how trauma affects children, and so. But I know that just having somebody show how much they matter, how much their voices matter. I know how healing that is for them. Вона розуміє, що вони в шоці, і це дуже травматично для дітей. Але знати, що є хтось, кому не все одно, і хто готовий їх вислухати, це показує цим дітям, що їх життя має значення.